Президент Баварії та лідер Християнсько-Соціального Союзу Маркус Зьодер висловив думку щодо поставки далекобійних крилатих ракет німецького виробництва Таурус в Україну. Його слова згідно з телевізійним каналом Теонлайн, дольче Велле» та виданням Європейська Правда були такі, крилаті ракети Торес могли б допомогти Україні відбиватися від безперервних атак безпілотників та ракет зі сторони Росії. Зьодер вважає. Що це єдиний серйозний шанс для України, щоб виявити мужність та не дати росіянам перемогти. Водночас, колишній президент Німеччини Йоахім Гаук засудив обережність нинішнього німецького уряду у питанні поставки далекобійних ракет Торас в Україну. Я не розуміюся на військовій справі, але я розмовляв із людьми, які володіють необхідними військовими знаннями. І після цих розмов більше не можу зрозуміти, чому ми вагаємося з постачанням цієї зброї та інших боєприпасів, заявив Гаук. Він також зазначив, що немає нормативних обмежень для міжнародної допомоги в жертвах агресії і додав, з тривогою стежу за тим, що ми робимо в умовах виснажливої позиційної війни та масованих атак РФ на українські міста, і питаю себе, чи є достатньою наша підтримка.